Сідайте на диван, щоб це руки помити. Простінь взяли, так? Так. Так, розповідайте. В мене болить вухо. То ліве, то праве, періодически. Оце вже 12-й отік за год. Я ж задовбалась, жидкість кудись береться. Откуда врач не поніма, чого воно, де воно береться. І ще ж. То так все по спині. То клинило, то ноги хрустять, як усіх 36 год. Так що, спина не болить? Ну, щас ні. А шия? Ні. А вуха болить зараз? Да. Ну, зараз не болять, воно заложене, я не чую. Ага. І я вже так воно і слух потеряло немного, да? Да. Ліве потеряло. Ліве потеряло. А право не потеряло. Зараз ні, а періодично міняються, то те, то те. Тільки десь чуть щось, все, вухо. Вона каже, я не розумію, куди жидкість внутрі. Все. Жидкість, я глупо. Давно, жидкість давно вже з'являється. Та оце може бути. Це може бути як. Сни сняться? Постоянно. Кожен день, так? Да, практично. Угу. Асиметрія ліса є знову. Ліва не така, як права. Угу. І глаз дужче відкритий, один менше. Та це ще я вчора ці зробила, так що трошки. За цього глаз, виходить, менше відкритий, або що? Ні, воно трошки запухли ці верхні штучки. А, може, так. Да. Ну тільки ж тут і от ця от часть більше, ніж на лівій, на правій стороні. Угу. І щука чуть-чуть не так, як на цій. Угу. Та й брови. Чоловік, так от, чоловік не передивлявся, так? Угу. Це тянеться, мабуть, з дитинства, а зараз просто вже дійшло до ручки. Як звати? Альона. Єлена. Ну, Альона звати. Ну, Альона чи Єлена. Альона така вона. Єлена така Єлена. По паспорту. Руки не миють, плечі болять? Ні. Головні болі, головокруження. Рідко. Кому болі? Як отак? Коли нервничаю. А, ну, ні, ну, не вдарю. Це ж кому появляється, так? Один раз так нервничала, що, що прям як, якийсь як этот, приступ. І більш не було. Прям не можу балакати. Да. Та давно було. Хорошо, цепочки знімаємо, знімаємо часи, знімаємо футболку. Угу. А по ясниці нічого не було? Та періодично обращались до нас, там, до місцевих. А оце так пальці розтопирені все время, так? Да. Так не дуже було. А як вони дуже будуть? Ну, дуже один біля одного будь. Ну, от так от. А тут десь палиться справа. Угу. А на тій не так, бачиш? Оттягнуло. А ноги наливаються чи ні? Щас, да, іноді, як води нап'юсь, а беременна, дві беременності було. Наливались дуже. Два синочка. Так, хорошо, встаємо так по лінії, смотри. Ну, дивись, тільки туди лісу. Угу. По лінії пальчиками. Раз. Місце ноги не треба зводити, просто так, щоб по одному. Mm-hmm. Ну, хорошо. Отак і стоїмо. От вона стоїть. Отак. Бачиш чи ні? Mm-hmm. Сядь напротив неї. Напротив, сідай, ти ж. Там ти ж. Ну, переложи хай. Раз. От дивимося. Бачиш, вона ну, ця сторона ближче. І ще, виходить, тут підтягнута. Отак вона стоїть. Та, вроді рівно стоїть. Так, ну рівно, ти більш кажеться, що рівно, mm-hmm. Воно ж не рівно. Де йди ззаді подивися. От, стой. Бачиш, отак воно стоїть. Mm-hmm. Дивися, як тут підтягнуто, тут впущено. І отак, та рука туди уходить. Чуть-чуть подесь діафрагма. Откручена. Так, Альона, садись. А ну стоп, не стой ще. Оця ягодиця більша, ніж ця. Значить, права нога, віддать нагрузку більше приймає. А вухо ліве, так? Так. Да. Ну вони міняються. Це зараз ліве. Угу. Хорошо. Давай зробимо не так іще. Лягай так на живот, як от мені ноги подивлюсь. Куди ноги? Так буде на табуретку вставай, лягай на живот. Вставай на голови? Лицом, на живот, так. Подивимося по длині ноги. Раз. Дивись, наскільки коротше. І по п'ятки, бач, коротше, і отак ось спали. Бачиш, mm-hmm. Давай на неї сфотографіруємо, тому що вона сідає. Ти побачив, що коротше? Да.
А їй зараз сфотографіюю і покажемо, вона ж не повірить, якщо вони будуть виробляти. Ну, во-первых, я отак їх сфотографірую, побачиш, на сілю коротше. Раз. А тепер їх зведу отак. Смотрим. Бачиш, на світлович? Угу. Значить, права сторона затягнута, тому і ягодиця права більше. Угу. А оце розведення, ось дивися, теж коротше на світло, бачиш? Угу. Ну, може, вдасться з першого сеансу виробляти, може, не вдасться, не знаю. Але як вдасться, значить, їй повезло. О, бачиш, все, далі не йде. То що, жирніше? Ні, це не жир, це тут місце, коротше. Ай, больно. Бачиш, боль? Отож, тому воно і больно. Все, далі не йде. Тут ще товщина 2-3 рази і не достає мені катати. Понятно? Що так? Больно. Сюди йде? Сюди? Не йде сюди. Угу. Косолапості нема? Та ні. Вони ні. Хорошо. Переворачуйся, покажу ще де болить. Запомнили? Так. Та я її придавив. Запомнила, як було? На цій стороні летала, бачиш? А тут? Запомнила? Угу. Ну, як перестане боліти, попробую брати тобі. Ну, я попробую брати. Ну, встаємо, хвати лежати. Все готово. Садись туди лицом. Ні, туди лицом. Так я там запрыгну? Куда? Сюда? Отак садись. Куда к лицу? А, так. Тихо. Ти переживаєш себе, чи що? Та ну, ви ж сели туди, я ж думаю, сюди насісти. Табуретку поставив. Садись туди лицом. Значить, табуретку поставив. Це давлення повищене, мабуть. У мене воно сюди понижене, 110 на 70 моє. Ні, то повищене. Должно у жінчин 100 на 60, бо діагнозу на 60. 110 на 70, 120 на 80 – це мужське давлення. А в принципі буде річно понижене. Uh-huh. А як показує моя практика, то це ще й повищено. Так, я нажимаю по точкам, шкала болю 0 до 10. Це понятно? Uh-huh. Як на половину було, це 5. Якщо більше, там 6-7, uh-huh. Сама сильна боль 10. Якщо чуть-чуть там 0, ну як 1, якщо взагалі 0, uh-huh. Якщо в руки, або в голову, або куди-то щось буде відбуватися, все казати. Хорошо? Uh-huh. Поїхали. Що так? 6.